Зараз люди світили. За годину підуть дітей класти спати. Ви кажете, що ви постійно з малим. Да. Що ви йому співаєте? Як вкладає його спати, коли яку колискову? А я вам зараз поставлю, яку колискову ми співаємо своєму. У нас 30 секунд. Да, яку колискову ми співаємо малому. Шикарна вона, до речі. І я разом підспівую із нашим чудовим сином. Дві строчки, і ми йдемо на кінець програми. Маленький козачок, питайся на бочок, ночку за коня сина є. Розбачи, кінь твій сочекає. Що ж, дуже гарно, до речі, колискова. Чудово.